Я же рада представить гостя нашей студии. Андрій Юсов, політичний діяч, директор школи відповідальної політики. Пане Андрію, вітаємо вас, селям алейкум. Вітаю. Сегодня в Україні відмічають День Вооружених сил України. Зокрема, вшановують відважних і сміливих людей, які є справжніми патріотами своєї держави, котрі будь-якої хвилини готові стати для неї захистом і опорою. З такими словами до захисників звернувся командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергей Наев. Президент Украины Владимир Зеленский также поздравил военных с Днем Вооруженных сил Украины. Сообщается на сайте Министерства обороны. Президент сказал следующее, цитирую: «Сегодня Украина отмечает 30-летие со дня создания национальных вооруженных сил, однако настоящая история развития нашей украинской армии достигает нескольких столетий. Ее героический путь неразрывно совмещен со всеми историческими этапами становления и развития украинского государства». Конец цитаты. По словам главы государства, вобрав в себя лучшие национальные военные традиции, сформировавшиеся в тяжелых кровавых войнах и вооруженных конфликтах прошлого, украинская армия за время своей новейшей истории прошла сложный путь к формированию дееспособной и высокоорганизованной боевой структуры. Пане Андрею, что для вас лично сегодня означает этот день в контексте последних 8-летних событий в том числе? Дякую. Насамперед вітаємо всіх військовослужбовців, всіх причетних і весь український народ з Днем Збройних сил України. І дякуємо українським військовим. І означає, я думаю, для мене, як і для кожного громадянина України, який усвідомлює, де він живе і що відбувається навколо, те, що без Збройних сил не було би сьогодні незалежної України і не було б сьогодні ні вільних ефірів в студіях українських телеканалів, ні, власне, такого явища, як незалежна Україна. Тому, безумовно, сьогодні ЗСУ, напевно, найголовніший чинник, який захищає Украину и украинцев від путинской и российской агрессии. Ну, на фоне того, что происходит в последний месяц, на фоне стягивания российских войск к границам Украины, на фоне того, что наши западные партнеры бьют в набат и говорят о том, что Россия готовит нападение, руководство Украины, главнокомандующий, министр обороны Украины говорит о том, что украинская армия сегодня готова дать отпор в случае возможного военного наступления, полномасштабного военного наступления со стороны России. Это так действительно? Вот насколько за последние 8 лет была модернизирована украинская армия? Как вы оцениваете ее нынешнее состояние? Насамперед, дуже добре, що нарешті ключові позиції українських спікерів стосовно російської загрози десь приблизно вирівнялись. І сьогодні і розвідка, і Міністерство оборони, політичне керівництво говорить про можливість ескалації, про загрозу, яка є. Тому що довший час ми чули різні думки. Розвідка Сполучених Штатів, Британії давала одну інформацію, а українські політики часто не погоджувалися. Сьогодні цього фактору немає і є визнання загрози. А визнання проблеми – це вже перший крок для її вирішення. Українська армія справді потужна і за міжнародними рейтингами з понад 100 армій світу ми входимо в 30-ку, і це дуже добрий показник. Але якою б не була добра українська армія, ми повинні розуміти, що маємо справу з надзвичайно потужним агресором, з багатомільйонною країною, з якою у нас дуже довгий багатотисячний кілометрах кордон, і агресором, який не цінує ні життя своїх громадян, нехтує міжнародним правом. І це все, безумовно, про Російську Федерацію і її сателіта Білорусь сьогодні. Тому, безумовно, ядерна зброя як фактор. Тому ситуація дуже і дуже непроста. І просто тішити себе тезою про те, що у нас класні збройні сили, все буде добре, це замало. Це означає, що кожен українець має допомагати Збройним силам і бути готовим в випадку агресії чинити опір на всіх фронтах, кожен на якому буде знаходитись. Це означає, що українська влада, український політику має бути відповідальним і підтримувати, попри розбіжності внутрішній і зовнішній політиці, підтримувати Збройні сили як єдиний гарант безпеки, і в тому числі безпеки для українських політиків. Ну, а мы можем сегодня сказать со стопроцентной уверенностью, что у нас классная, крутая армия, потому что так или иначе многие представители военного истеблишмента говорят о том, что в Украине есть острая необходимость
ПВО в том числе. Плюс ко всему, многие говорят, что ахиллесовой пятой ВСУ Украины являются ВМС, которая довольно в сложном положении сейчас. Безумовно, є речі, які треба посилювати, і це було б самонавіюванням і бахвальством, якщо б ми сказали, що все гаразд. У нас є проблеми із ПВО, із авіацією. Якщо ми говоримо про небо, то сьогодні українська армія мало конкурентна із російською. Те саме стосується військово-морського флоту, який після анексії Криму фактично відроджується або, по суті, створюється з нуля багато в чому в місцях дислокації і в Одесі, і в Маріуполі. Тому так, є багато що розвивати і багато що робиться. Ми знаємо зараз і про співпрацю України і Британії стосовно розвитку військово-морських сил. Є питання збільшення фінансування, збільшення особового складу. Є куди рухатися, але разом з тим, безумовно, стан надзвичайно важливий, надзвичайно добрий. Після 2014 року, коли українська армія багато в чому заново створювалась і була стримана повномасштабна російська агресія, вона була стримана і зусиллями українських збройних сил в першу чергу. Тобто, безумовно, всім суспільством, і добровольці, і волонтери, кожен на своєму місці. Але головний тягар взяли і витримали Збройні сили України. І останні кадрові призначення, той самий пан Залужний, призначення і військовій розвідці, вони насправді достатньо оптимістичні. І це оцінка із самих воєнних сьогодні. Проте це не привід розслаблятись. І Україна стосовно, наприклад, фінансування Збройних сил повинна надзвичайно добре працювати. І українські політики, які приймають рішення, для суспільства мають давати чіткі сигнали, що не гратись популізм, а головний пріоритет – це безпека. Тому що якщо ми не забезпечимо українську армію належним чином, не модернізуємо, не оснащимо, не зробимо українську військову професію престижною, добре оплачуваною, в тому числі і добре мотивованою, то всі інші наші десь бажання, десь соціальні ігри політиків з населенням, зрештою, відійдуть на другий план. Тому що не до тисячі ковідної буде в випадку прямої російської агресії. Давайте обсудим тогда подробнее возможность прямой, открытой и полномасштабной российской агрессии, учитывая, что нас все активнее и активнее предупреждают наши западные партнеры и западные средства массовой информации, ссылаясь на свои источники в НАТО и в администрации президента США Джозефа Байдена. В частности, по данным немецкого издания Bild, Российская Федерация рассматривает план захватить 2/3 территории Украины вместе со столицей Киевом. Об этом говорится в материале Bild. Согласно данным западных разведок, нападение России на Украину планируется в 3 этапа в начале 2022 года, о чем, собственно, до этого предупреждало и Главное управление разведки Министерства обороны Украины. На первом этапе Россия планирует завоевать юг Украины, чтобы обеспечить поставки в Крым, а также отрезать Украину от моря. На втором этапе Россия планирует ослабить военный потенциал Украины во всей стране. Если Кремль признает, что условия для этого выполнены, российские танковые части могут перейти границу в Луганской и Харьковской областях и продвинуться в Днепр и Полтаву. На третьем этапе кремлевская армия будет наступать в Киев с севера. И если к атаке присоединится еще и Беларусь, Россия может оцепить Киев с северо-востока и северо-запада. Однако источники НАТО не уверены, будет ли режим самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко участвовать в боевых действиях из Беларуси. Российские войска должны по материалу Bild продвинуться приблизительно к линии Коростень-Умань, чтобы отрезать поставки из Западной Украины. Тогда можно было бы ожидать капитуляции Киева, а значит и Украины под давлением Запада, говорится в материале Bild. Пан Андрей, почему сейчас вдруг появилась эта информация? Насколько это реальный вообще план с точки зрения военных? З точки зору, наскільки реальний план, ми, коли говоримо про Росію і Путіна, повинні відштовхуватись завжди від найгіршого сценарію і, відповідно, бути готовими до нього. Путін продемонстрував і в випадку анексії Крима, і в випадку окупації Донбасу, що він не керується ні здоровим глуздом, ні логікою, ні міжнародним правом, ні власне інтересами навіть своїх громадян і російської економіки. Анексія Крима призвела до ліквідації Великої Вісімки, викинули звідти Росію, колосальні санкції, збитки
російського бюджету, які, зрештою, за що платить пересічний росіянин. Тим не менше, не ця логіка Путіна. Так само, згідно логіки, наприклад, очільники так званих ЛНР, ДНР не мали би публічно отримати російські паспорти. Тим не менше, це все відбувається. І більше того, вони вже сьогодні члени Єдиної Росії. Тому такий сценарій можливий. І що в голові у диктатора, це окрема розмова, частково до політологів, частково до психіатрів. Інша справа, чому саме зараз? Да. Цілком можливо, що це елемент гібридної війни проти України. І тут ми говоримо не про Захід, безумовно, а про, можливо, дозовану інформацію з боку самого агресора, який робить вкид напередодні, скажімо, телефонної розмови, яка має завтра відбутись президента США и президента Российской Федерации. То есть, в принципе, Россия могла слить эту информацию перед встречей Байдена и Путина переговоров, чтобы каким-то образом укрепить свои позиции, поднять ставки. Для того, щоб максимально підняти ставки, для того, щоб деморалізувати частину українського населення, українського політичного естеблішменту, який знову почне говорити про мир за будь-яку ціну, про діалог з агресором, або, можливо, навіть про діалог з маріонетковими його представниками на Донбасі, для того, щоб налякати і змусити до поступок європейських політиків, тому що ця партія Путін-Ферштейн в Європі нікуди не поділась. І, власне, це ті люди, які намагаються пояснити, що з Росією треба говорити за будь-яку ціну. Ну і, зрештою, це відправна точка Путіна на перемовинах. Тобто, от на цій карті ми побачили його апетити. Знищення незалежної держави Україна, окрім Західної України, якої, напевно, Путін розуміє, що досвід української повстанської армії десь в пам'яті чекіста залишається, і там ціна, на його думку, буде занадто висока. Але насправді ціна буде занадто висока по всій території України. І ось це створення його реальності, ось дивіться, або повномасштабна війна і вторгнення разом з окупацією Києва, або імплементація мінських домовленостей на умовах Кремля, визнання ЛНР, ДНР, федералізація, ну і, звичайно, виведення за дужки питання окупації Кримського півострову. І ось тут дуже важливо Україні донести позицію абсолютно чітку до наших міжнародних партнерів, до Сполучених Штатів, до президента Байдена, як до стратегічного партнера, про те, що відправна точка для України зовсім інша. Це повне відновлення територіальної незалежності і суверенітету, відновлення контролю над всіма територіями. Це відплата держави-агресора за всі збитки, які були вчинені, відновлення прав людини і корінного народу на території Кримського півострова. І тоді можемо рухатись далі. Сьогодні дуже важливе звернення зробили представники, понад сотня представників української громадськості звернулася до президента Сполучених Штатів напередодні його розмови з Путіним, саме з таким посилом, що нічого про Україну без України, і ми розраховуємо на те, що наші стратегічні партнери будуть з нами спільну позицію займати. В таком случае неправильно ли было тогда Джозефу Байдену перед переговорами с Путиным поговорить по телефону хотя бы с президентом Украины Владимиром Зеленским? То есть это бы как-то отсекло возможные какие-то сомнения, которые могут возникнуть после переговоров Байден-Путин? Така комунікація, якщо не на рівні президентів, то на рівні Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, з боку держсекретаря, зокрема, Сполучених Штатів, регулярно відбувається на всіх рівнях, і ми знаємо, що Офіс президента комунікує. Тобто з комунікацією, інтенсивністю проблем зараз немає. Тут важливо донести інформацію, що це спільна позиція всієї України, тобто і влади, і опозиції, і громадянського суспільства. Мир на умовах агресора Україна не прийме. І хто би про що не домовився, і що би Путін не пропонував, сценарій капітуляції ми виключаємо. Ні в Києві, ні по Дніпру, ні на Донбасі, ні в Криму. Тобто повне вигнання окупантів з України, і тоді спільним фронтом з нашими союзниками ми можемо про щось далі говорити. Це дуже складний процес, і процес, безумовно, який потребуватиме з боку України колосальних зусиль, дипломатичних, інформаційних, тому що, нагадаємо, ми протистоїмо і військовій агресії, і гібридній інформаційній агресії. І та істерія, яка зараз Путіним нагнітається в Європі, для того, щоб буквально налякати Європейський Союз новою великою війною. Європейці дуже цього бояться. І вони повинні, за логікою Росії, спонукати і тиснути на Україну, як це не дивно, для того, щоб Україна виконувала російську інтерпретацію мінських домовленостей, а про Крим не згадувала взагалі. Ну,
все же не вызывает ли у вас сомнений тот факт, что еще до публикации информации о возможном нападении России в Украину нашей разведкой эту информацию начали публиковать наши западные партнеры, такие средства массовой информации, как «Политика», «Вашингтон-Пост», довольно авторитетные издания. И только после 2 недели вот этой информации, которую мы слышали с Запада, спутниковых снимков и так далее, разведка Украины, начальник главного управления сообщил, что да, разведывательные данные Украины, Европейского Союза и США сходятся. И при этом вот получился какой-то дисконнект. Вот почему так произошло? Ну, тут ми до кінця, я думаю, що ніколи не дізнаємось. Дисконекту на рівні військових не відбулось. На рівні політичного керівництва, я думаю, що так він відбувся. І сьогодні, на щастя, ми це усунули. Найперше, звідки почала з'являтися інформація, це, власне, це розвіддані Сполучених Штатів Америки і пізніше Британії. Так, пізніше ці самі розвіддані підтримала і підтвердила Україна з уточнюючою інформацією. Тобто, власне, деталізація живої сили, техніки противника, дати і з яких напрямків може відбутися агресія і напад, ми почули саме з боку української воєнної розвідки. І це дуже важливе уточнення. Сьогодні ми бачимо єдність позиції Міністерства оборони, єдність позиції розвідки і наших міжнародних союзників-партнерів. Це важливо. Чому Сполучені Штати, як один з можливих аргументів, почали першими оприлюднювати цю інформацію? Зокрема, для того, щоб переконати європейських партнерів, Європейський Союз в тому, що велика агресія Росії, велика війна – це реальний намір Путіна. І це реальний сценарій, до якого необхідно готуватися, якому треба працювати і працювати на випередження спільно. Україна, Європейський Союз і Сполучені Штати.